Добрий день! У нас вже тут все готується з самого ранку. Вони починають о 6:00. Жарим, шкварим, печем. А закінчують пізнього вечора. А ми будемо робити, поки буде сила. Їх з 10 жінок у гаражі, просто на оглядовій ямі для машин. Стіл. І всюди кипить, парує, смажиться. Все смачне. І печиво, і каші, і все. Ми робимо як для себе. Квашена капуста для хлопчиків, вітамінчик С. Ці люди дуже добрі, дуже щедрі, молодці, велика честь працювати. Я пишаюся ними, пишаюся, що я знаю цих дівчаток. Ці дівчата живуть всі по сусідству і щодня збираються, аби готувати для військових, бо у кожної – чи чоловік, чи син, онук, брат або батько – на фронті. Це каша у нас в ретор-пакетах. Вона з м'ясцем, гречнева, з піджарочкою, водичка, сіль. І воно довго зберігається, воно може навіть і рік-два. Приємно, що в нас виходить щось для них зробити. Вони ж нас захищають. І хочеться працювати, працювати, готувати. У меню волонтерок все – від борщу, салату та аджики. Ну, гіркеньку таку, щоб вона була, щоб вони грілися. До солоденького. До чаю, до кави, до компотики, щоб їм все було добре, вкусне. 40 кілограмів в день тіста в нас уходить. Булочки в нас із маком, ну, такі крутельники, і пирожки з повидлом, і рогалики з повидлом. Робота є і для маленьких. Ну, все готуємо. Взимку ми і ковбаси печемо, і холодець варили їм, і каші всякі, і котлети, і плови. Все-все-все готували. Ну, ось перейде вже, перейдемо на відеречка. Бо баночки дуже тяжко, звісно. Нам вже звозять усі, купляємо ми на 30 тисяч, щось останній раз взяли. Розпочали кухарочки готувати для українських бійців з початку Великої війни. Скільки всього вже передали, кажуть, не підрахувати. Допомагають всі селяни. Хто баночку принесе, хто капустину передасть. Більшість купують за свої гроші. Найбільше допомагають, в кого грошей майже нема. Найбільше. Ті, що розуміють. Чи замрився, все одно встаєш і йдеш. Ну, вони ж сили на нас беруть і захищають. Ну, дякувати їм, ми тут спимо, нас не, ну, як спимо. Не стріляють. Якби не вони, то ми, в нас би було таке жахіття, як і там. З душею, з любов'ю, розумієте, дуже хочеться. І допомогти, і то, що ну, наша, як кажуть, ця робота, вона корисна. Просять, кажуть, смачно. А за смачне і домашнє хлопці віддячують найціннішим, передають прапори з підписами. Батальйон кухарочок військові ще давно прозвали бджілками. Так вони і назвали себе. У нас млинці для наших захисників. Тетяні Пилипівні 70, вдома має господарство, але все одно йде щоранку до дівчат. Ні, воно вже як магнітом тягне. Руки, спина не болять у вас отак оці? Ой, я не хочу балакати, не хочу казати нічого. Оцю, бачите, які руки вони. Але все одно ви тут? Так. Да. Їхня домашня їжа їде на нуль. По дорозі збирають і наготовлене сусідами. Хочеться все одно чимось допомогти хлопцям, піддержати. Ми созванюємося і якось груповуємося. Ну, а як? Поіначе ніяк. Так і працюємо. І будемо працювати. Все тільки заради перемоги і заради наших хлопчиків. Хай їх Боже береже, там дає сили, що ми обов'язково все буде Україна. Ми переможемо однозначно росіян. Домашня завжди є домашня. І не завжди кипятка для мивини. А так баночку відкрив щось. Всьому раді. Дуже велике дякую. Бджілки кажуть, не зупиняться аж до перемоги, бо на неї вже мають плани. Я казала, я тоді нап'юся і буду цілий день танцювати. Хоча вік не пила. Аби воно закінчило це страхіття, щоб не плакали ні матері ніхто. Слава Україні! Героям слава! Ольга Лучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».